Близько 9:45 на лінію 102 надійшло повідомлення про замінування міського та апеляційного суду, що знаходяться в Івано-Франківську по вулиці Гринвальській. На місце одразу прибули вибухотехніки, кінологи зі службовою собакою та інші відповідні служби. Ретельно оглянувши прилеглу територію та евакуювавши людей, працівники поліції не виявили підозрілих предметів. За фактом неправдивого повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибелю людей чи інші тяжкі наслідки, відкрито кримінальне провадження. Наразі поліцейські проводять заходи щодо встановлення особи, яка повідомила про факт замінування.